8:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку! Семеро дітей народилися впродовж доби у Хмельницькому. З них четверо дівчат та троє хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Ольга Нога. Найменша вага новонародженого – 3 кг 100 грамів. Найбільша – 3 кг 850 грамів. Акцію «День без сміття» проведуть сьогодні. Після уроків понад 300 учнів 5-11 класів Кам'янець-Подільської загальноосвітньої школи номер 10. Заступник директора з виховної роботи Алла Шупарська повідомляє, сьогодні діти не лише самі прибиратимуть та будуть упорядковувати вулиці міста, ігрові й спортивні майданчики, а й вчитимуть дорослих містян сортувати сміття, заробляти на цьому. За словами Алли Шупарської, цього школярі навчились на екологічних тренінгах та семінарах. Заради єдиної мети – зробити наше місто, яке і саме по собі є перлиною України, зробити його ще кращим, ще чистішим. Дана акція, вона поширюється на всіх мешканців міста, тобто вона є загальноміською. Проблеми екології, вони, ми не можемо сказати, що вони вічні, ми б хотіли, щоб вони рано чи пізно закінчилися. І тому, звичайно, це не є акція одного дня, це не є акція лише 20 вересня, це є стиль життя. І я думаю, що саме цей день стане гарною традицією в нашому місті. Алла Шупарська каже, у 10-й Кам'янець-Подільській школі працюють загони екологічної варти. Діти беруть участь у проєктах зі збереження довкілля. А в цьому році старшокласники взяли участь у всеукраїнському конкурсі та увійшли в число кращих навчальних закладів України. Останнім етапом проєкту і стала акція «День без сміття». Саме ще й цього числа зробити основні підсумки нашої діяльності не лише у прибирання території, а сортування даного сміття, здачі його і отримані кошти, ми можемо перерахувати їх на громадську організацію «Душа бродяги», яка переймається піклуванням тварин, бездомних тварин в нашому місті. Каркаси 4 розумних зупинок встановили у Хмельницькому. Сітілайтами та електронними табло їх обладнають в понеділок. Перед цим хмельницькі комунальники підведуть туди електрику та інтернет. Про це нам повідомив Андрій Умінський, комерційний директор фірми, яка встановлює розумні зупинки у Хмельницькому. Нагадаю, каркаси 2 розумних зупинок розташували на вулиці Подільській, поблизу першої поліклініки. По одній розмістили на вулиці Бандери біля молодіжного парку і на проспекті Миру біля Селістри. Міський бюджет гроші на них не виділяв. Це подарунок обласному центру від житомирської компанії, яка обслуговує GPS-пристрої в громадському транспорті Хмельницького. Флешмоб «Привітання з Днем міста» відбудеться у Хмельницькому. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови студентської ради Хмельницького національного університету Артур Вінійчук. За його словами, учасники флешмобу сформують герб обласного центру. Відбудеться захід 25 вересня на Хмельницькому стадіоні «Поділля». 29 вересня привітання продемонструють жителям та гостям обласного центру. Аби стати учасником флешмобу, потрібно попередньо зареєструватись. Вік учасника старше 13 років. Проводимо ми 25 числа, потрібно попередньо зареєструватись, і потім організатори обдзвонять всіх бажаючих, хто хоче долучитися до цього флешмобу, і повідомлять час та місце проведення. Місце проведення, в принципі, вже відомо, це стадіон «Поділля». На стадіоні «Поділля» хочемо утворити якби теперішній бренд міста. Та, скоріш за все, цифрами викласти з людей 587-річчя міста Хмельницького. На сторінках громадської ради міста Хмельницького МГР, так і підписані, там можна знайти посилання на реєстрацію. 13 років бажано, щоб вже було вікові такі обмеження. Першу персональну виставку «Порцелянова експресія» представить у Хмельницькому обласному художньому музеї тернопільський художник Євген Овчарик. За його словами, експозиція відбувається в рамках всеукраїнського проєкту «Порцеляновий ренесанс України», автором якого є Валерій Завершинський. У Хмельницькому буде представлено близько 100 робіт тернопільського майстра. Відкриття експозиції відбудеться сьогодні о 16 годині. Тут
Тут роботи виконані в техніці фарфор. Це не є керамічні роботи, а фарфорові. Складність їх в цьому, що від кераміки фарфорове виробництво відрізняється в тому, що температура на приблизно на 1000, на 250 градусів більше. Тобто температура випалу 1250 градусів. І є свої складності в технології. Техніку я використовую свою авторську, мішану. Я собі поставив завдання впроваджувати в кераміку живопис. Це остання інформація випуску. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!